Поліціянти в головних ролях. Реальне життя за серіал. Незабаром на телеканалі СІТІВІ стартує реаліті про роботу нової патрульної поліції. Сьогодні відбувся перший випуск нової патрульної служби. І впевнені в собі. Проект «Патрульні» показуватиме справжні поліційні будні. Ідея була в повітрі, але ж питання не в ідеї. Питання в тому, щоб поїхати, зробити, справді бути з поліцейськими на зміні. Українці очікують від нової патрульної поліції не тільки оцього от ейфорії, молоді, гарні, вродливі, сильні, але й реально хочуть розуміти, чи справді вони їх захищають. Продюсери проекту самі звернулися до поліціянтів, запропонувавши знімати їхню роботу. Під час знімань жодних постановок сценаріїв чи вигаданих сюжетів не використовують. Беспрецедентная поддержка от полиции, которым тоже понравилась идея, пошли на сотрудничество и оказывают непосильную помощь в съемках, везде нас допускают, никакой цензуры нет. Самі ж поліціянти кажуть, і подумати не могли, що зніматимуться в кіні. Переконують, знімання роботі не заважають, а навпаки допомагають удосконалюватися. Діяльність поліції, на відміну від там старої міліції, є відкритою для суспільства. От і поліція працює для суспільства, для українського народу. Український народ має знати, які задачі у поліції, да, от чим саме вона допомагає. Саундтрек під назвою «Заради нас» до програми написав український музикант Фагот. Прем'єра реаліті «Патрульні» відбудеться 1 березня на телеканалі ICTV.